Декілька тижнів тому у місцевих соцмережах почало поширюватися питання про те, куди в нашому місті йдуть спиляні аварійні дерева. По-перше, у смілі визначення аварійних дерев проводиться спеціальною комісією, до складу якої входять представники управління житлово-комунального господарства, представник Державної екологічної інспекції та спеціаліст від управління архітектури. А вже, власне, спилювання дерев і вивіз їх залишків в більшості випадків лежить на комунальному підприємстві «Комунальник». З цього приводу ми поспілкувалися з заступником директора КП «Комунальник» В'ячеславом Карпенком. До нашого підприємства багато запитань стосовно деревини, яка утворюється після видалення дерев по території міста. Тому надаю роз'яснення стосовно цього. Ця деревина, що видаляється нашим підприємством, завозиться на територію спецгосподарства. Як ви бачите, позаді мене лежить гора цієї деревини. Вся деревина завозиться сюди. Потім частину деревини ми використовуємо для власних потреб, а саме взимку для обігріву приміщень. Ми влітку заготовлюємо ці дрова, взимку для обігріву приміщень і нагріву технічної води. Іншу частину деревини ми розвозимо населенню. Яким чином це здійснюється? Населення, яке бажає отримати цю деревину, подає відповідні документи в управління ЖКХ, не до нас, в управління ЖКХ. Там є комісія, яка розглядає ці заяви і потім створює протоколи. Ці протоколи надає нам, і ми по цих списках завозимо населенню. На сьогоднішній день завезли 53 особам 265 кубів деревини. Рішенням виконкому всі аварійні дерева, що були вирізані в місті Сміла, розвозяться на безкоштовній основі всім соціально незахищеним смілянам, хто цього потребує. Майже всі заявки від мешканців управління ЖКГ, зазначає пан В'ячеслав, були погоджені. Як бачите, вже 2 чи 3 протоколи ми опрацювали. Управління ЖКГ нам періодично дає протокол. Ми відпрацювали списочок, віддали їм документи, що ми завезли, потім надає наступні протоколи. Ось тут списки людей, тут, здається, в мене на руках 47 осіб на цьому протоколі, а на цьому 56. Тобто на сьогоднішній день, в нас є робота. Дерева, які ми видаляємо на території міста, це, як правило, або аварійні, або якісь там розломані, або там вже стихійні, видалені, вимічені дерева. І, як правило, це не тверді породи дерев. Проскакують і акація подекуди, але, як правило, це верба, клен, тополя, не дуже якісна така деревина, як для використовувати для топіння, отоплення приміщень. Тому хочу сказати населенню, ось, як ви бачите, як гамузом ми скидали її, так ми її підряд беремо, навантажуємо на машини і кому що попало, кому як є. Тобто я людей попереджаю, що це не ліс, який там ліс і заготовка дров, а це відходи деревини. Завезення деревини населенню відбувається в плановому режимі. Всі, хто подавав заявки, попереджають про доставку. Кожному замовнику розвозять по 5 кубів деревини. Стосовно завезення. Завезення відбувається в нас по мірі можливості, оскільки ця робота, можна сказати, робота між роботою, тобто в нас основна робота прибирання території міста, то завезення населенню деревини ми стараємося втиснути десь між своєю роботою. Тобто, щоб це було попутно. Їдемо там на прибирання кварткому чи на прибирання стихійних сміттєзвалищ, і тоді по ходу ми загружаємо, телефонуємо населенню, що так і так ми можемо завезти і завозимо цю деревину. Вся деревина обліковується, оприбутковується на території підприємства. Тобто це не просто ми її складували всю. Є в нас конкретна цифра, там чуть менше 300 кубів на сьогоднішній день у нас є на приході підприємства. І населенню ми розвозимо по 5 кубів.